Друзі, ми повертаємось до футболу. Вибачте, будь ласка, ну, така затримка. З повагою. З повагою до гравців Дніпро М. Ну, на жаль. Тарас Дейник вибуває. Достатньо довгий час. Бажаємо тільки здоров'я. Молодому гравцю команди Дніпро М. І зараз перейдемо до матчу «Капкан». Та «Вертекс». Одну хвилинку, друзі, вибачте, будь ласка. Все, начебто. Все, налаштували і перейдемо. Капкан Вертекс. Вертекс Капкан. Якщо буде правильніше, Вертекс виступає в жовтій формі, Капкан в чорній. До складу команди Вертекс у воротах. Владислав Упенько, 99-й номер, захищають його 7-й Лев Корнілов, 3-й Роман Ковтоненко, 81-й Андрій М'ясоїд, 11-й Максим Байдак, 9-й Віталій Давидов, 22-й Юрій Денік, перепрошую, та 14-й Кирило Пус. Ось такий склад на сьогодні у команди «Вертекс». Потужно, багато, ще два гравці є на заміні. Команда «Капкан». А «Капкан» сьогодні прям зібрались, ой, як добре, навіть три гравця на заміні у «Вертексу». «Капкан» зібрались, ой, як добре сьогодні. У воротах Кирило Богдан, дуже радий бачити, капітан та організатор команди «Капкану». 14-й Олійник Сергій, 4-й Андрій Овод, 99-й Валентин Білик, 3-й Микола Левицький, 2-й Богдан Кузнєцов, 9-й Олег Камбук та 8-й Андрій Липовик. Ось такий склад команди «Капкан» на сьогодні. Також три заміни є. В цілому, по протоколу склад, ну, по кількості гравців однаковий. Головні арбітри ближче до нас на камері. Ви бачите Максима Гамерецького. Дальній фланг зайняв Євген Ільченко. Така бригада арбітрів на сьогодні. На камері з вами, як зазвичай, Євген Лавренов. Будемо спостерігати за цим матчем. Генеральні партнери – компанія «Файна форма», розробка та пошив форми для вашої команди та пивний бар «Ель Хмель». По спеціальному QR-кодику можете замовити пиво собі додому. Да, на жаль, описуючи події попереднього матчу Дніпро М та команда «Тріумф». «Тріумф» здобули перемогу 4-1. Але, на жаль, на останній хвилині грі в атаці Тарас Дейник налетів, не виходячи з воріт Кунду, та зламав собі гомілку стоп. Друзі, підтримайте команду «Дніпро М» якимись теплими коментарями, в інстаграмі також, коли буде викладена фотографія з цього туру. Зі свого боку, як турнір, будемо, ну, з Артуром ще обсудимо, можливо, зробимо якийсь невеличкий збір для допомоги родині та особисто Тарасу Дейнику. Ще раз хочу подякувати всім, хто залишається на трансляції зі мною, слухає, дивиться наш турнір. Друзі, дуже приємно. Ну, так трошки, я перепрошую, амрачілі наш сьогоднішній день, такі події. Ну, тільки здоров'я. Масоїд часом пробував у воротах Андрій. Ближе. Не вийшло. Ближе, хаймо, Льо. Богдан. М'яч забирає одразу вперед скидання. Кузнєцов втрачає там м'яч, одразу Вертекс починає свою атаку. Не вийшло.
Ніже, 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 кричай. Пус. М'ясоїд. Контролює. Вертекс не поспішає там з атаками. Ще м'ясоїд. Ну, от в минулому матчі м'ясоїд був відсутній. Можливо, тому якось так вертекси поступились. Ну, пус не точно взагалі передача, там був. Цей м'яч забирає. Лежа наліво. Кузнецов. Білик. Гарно, розіграли один до отак, до Кузнецова м'яч доходить, одразу він пробуває, опенько на місці. Грали, Камлук одразу пробуває по воротах. Не точно. Асоїд. В центрі знову Пус. Будуть намагатися зараз, в будь-якому разі команда Vertex контролювати цей м'яч, щоб не давати команді Капкан ось такі взривні, дуже взривні контратаки робити. Пус по флангу. Проходить передача Корнілов через назад, знову Пус. Асоїд. До кінця грає, майже помилився зараз Денік. Дуже небезпечно, знову він з м'ячем. Пус отримає він передачу. Дуже спокійно там. Тут три попередніх гри, вони були такі дуже-дуже запальні з самих перших хвилин матчу. Ось тут більше ми бачимо від команди Vertex. Такого розміреного футболу, спокійнесенького. Олійник м'яч приймає. Олійник! Це автогол. Це автогол від 21-го номера. Олійник зробив все, що тільки можна. Ну і, на жаль, Денік зрізає м'яч свої ворота. Макс, Макс, а можеш подати мені пульта? Пульта, подай, будь ласка, мені. Капкан виходить вперед завдяки індивідуальним діям Олійника Сергія. І там не дуже був влучний удар, він м'яч взагалі єлі-єлі, да, як то кажуть, котився. Маємо, що маємо. Команда Капкан, гості виходять уперед в цьому матчі. Вибачте. Камлук. Далеко вперед закидання, але це не дуже була гарна передача. Кузнецов до кінця грає. Желепович під'єднався. До кінця як грає. Зараз четвірка команди Капкан. Андрій Овод. Ну, бачимо, що потрошки, ну, Кирило Богдан, знаєте, не дуже часто з'являється саме на матчах, тому що займається цей молодий юначе гуманітарною допомогою. Тому його також по життю пріоритети розставлені. Андрюха, зробили. Правильно. В основному, я так розумію, зараз займається побудовою команди Михайло Левицький. Микола Левицький, перепрошую. Микола Левицький. Ну, ось Левицького потрошки вдається сколотити якийсь склад команди. Постріл. Богдан парирує цей постріл. Одразу Камлук на підкопленні. Втрачає м'яч. Олежа. М'ясоїд.
м'ясоїд. Ще одна буде спроба. Богдан. Прекрасно грає Кирило. Ні, це взагалі не зрозуміла передача від Байдака. Починається контратака команди Vertex. Пус. Ой, як гарно проходить передача. І Кирило Богдан рятує. А ні, не рятує, вибачайте. То Байдак зовсім не точно пробив. В моменті, знаєте, з моєї позиції не дуже було видно, що здалося, що Богдан все ж таки зіграв. Микола Левицький, закид від нього, не точно. Кузнєцов. Липовик. Липовик. Ай. Залишається для команди капкану. Просто не вигляд. Повезло, що вийшли. Липовик. Обережно. Микола Левицький. Можна вольте. Левицький. Занадто сильно для Кузнєцова. Не зміг останній м'яч прийняти. Пус. Байдак. Ну, в боротьбу віддавав цей м'яч. Тут не точна передача від Кузнєцова. Вертик все ж таки залишається з м'ячем зараз. Яка гарна передача, на жаль. Не проходить вона. Давидов помітив цю шпаринку в обороні капкану. Лише, на жаль, не вийшло. Липовик. Через назад. Микола Левицький. Разом низом. На Кузнєцова не проходить передача. Знову Левицький. Липовик. Гарно розрізав зараз восьмий номер, але, на жаль, там гравці Вертексу прочитали. Все, не була рука, була рука, піднімаємо. Андрій Овод, вибачте за тавтологію таку, але ж сам розумію, що щось було не так. Не точно, передача від Байдака. Артур, ти тут будеш? Тримай, будь ласка. Олі Вертек, сай перехоплення, олійник. Через назад, повод. Можна ж віддати додому зараз. Зрозуміло, чому четвертий номер зробив саме так. Через назад. Олійник, Камлук. Помиляється, перехоплення від команди Vertex, але ж там не добіжить. На жаль, Давидов. Ой-ой. Корнілов. Помилився. Помилився Овод і зараз помиляється ще раз Давидов. Давидов з м'ячем залишається, але ж, на жаль, не доходить до нього м'яч нормально. І Байдак все правильно робив. І Корнілов все правильно. Пус. Пус залишився в складі команди цієї четвірки саме в захисті.
Ну так, знаєте, ми з вами спостерігали, а вже і 5 хвилин з половиною залишилось до кінця. Олійник хотів п'ятою, але через Пуса так все не пройде. Пус. Наліво. Прекрасно, пробрасує собі на хід. Байдак пробиває. Начебто і м'яч в свого гравця потрапив. Ох, як зараз пощастило команді Vertex. Фортуна зараз зіграла на їхньому боці. М'яч вийшов. Все ж таки там майже поля і Пус тому всьому вина. Пус. Денік. Знову Пус. М'ясоїд. Перша четвірка зараз на полі в складі команди Vertex. Фолип. Фолип Микола Левицький. Що? Денік, залишаємо м'яч, м'ясоїд. Через назад. Постріл повз ворот. Богдан, далеко-далеко вперед, скидання. Ніяк, не вийшло дотягнутись до м'яча. Топенька і кутовий для команди. Капка. Олійник. Білик. Правильно каже Богдан Кирило. Всі на одному фланзі зібрались і нікому не можна віддати передачу. Богдан, ну тільки не бий, Кирило. Закид сюди, але ж не точна передача від нього. М'ясоїд на підхопленні. 81-й номер команди. Ну хто вперед заходить? Чого стоїмо всі ці? Пус. Є Денік поруч, можна зіграти через назад. Вибирає м'ясоїда. Денік. О, як гарно в стінку зіграли один в один, але ж. Юра, так удар! Артура, третій фол, будь ласка. Дякую. Денік. З перший тайм відіграли майже ми, друзі, і по факту небезпечних моментів, ну, декілька моментів було саме у команди Капкан, один-два моменти також були саме у команди Vertex. Не бачимо ми вільності, саме м'ячів в цьому матчі. Ось один-єдиний автогол від Деніка після не дуже потужного пострілу Олійника. Ну, все, що ми маємо, ось на зараз на по факту 19 хвилину цього матчу. Олійник знову продирається, скидання на Левицького. Левицький в дотик один пробиває. Можна одразу винести, що і робить команда Vertex. М'ясоїд приймається м'яч. Ну ось бачите, зріст великий не завжди це погано. Прийняв дуже обачливо цей м'яч. Денік підслизнувся. Контратака для команди Капкан. Камлук на Левицького занадто сильно леже. І знову на цей раз контратака команди Vertex. Помиляється зараз. Розумію, Ковтуненко, якщо не помиляюсь по номеру.
Що? Ковтуненко або Давинов. Ну, неважливо. Не вже м'ясоїд. Поближче. Центр. Пус. О, помиляється. Ковтуненко все ж таки був. І Левицький не встигає. Занадто сильно. Я думаю, ви чули, як він трошки так прикрикнув. Я ж залишається для капкану в цій ситуації. І 20 секунд. 20 секунд до кінця. Левицький через назад, Камлук. Перший тайм зіграно. 0-1 на користь команди Капкан. Бери, будь ласка. Ти пам'ятаєш, хто вдома, хто там на виїзді? Зараз, тоді хвилини. Чуєш, там такі моменти. У нас в другому таймі, типу, я зачинаю ворота, а потім, типу, буду... Ви в гостях. Кітрум 2 в гостях. Все, друзі, наступні 20 хвилин футболу. Вертекс та команди Капкан. Спокійний видається у нас, дуже спокійний матч для цих двох команд. Вертекс так дуже обережно діють і відпрацьовують в захисті. І Капкан дуже обережно, десь трошки сумбурно, але ж в будь-якому разі, да, як казав Пошняк, гол не пах. Ну, ось так в цій ситуації можна сказати те саме. Продублюю, друзі, вам склади команд. Команда «Вертекс» виступає в жовтій формі. На воротах Владислав Упенько, 99-й номер. 7-й – Лев Корнілов. 3-й – Роман Ковтуненко. 81-й – Андрій М'ясоїд. 9-й – Віталій Давидов. 11-й – Максим Байдак. 22-й – Юрій Дейник. Та 14-й – Кирило Фус. Ось такий склад команди «Вертекс» на сьогодні. Достатньо гравців, щоб зробити вітерець на полі, поки що не вдається їм цього зробити, на жаль. Капкан сьогодні у воротах. Кирило Богдан, раді його вітати у будь-якому разі на полі. Далі 14-й Олінік Сергій, 4-й Андрій Ов, 99-й Валентин Білик, 3-й Микола Левицький, 2-й Богдан Кузнецов, 9-й Олег Камлук та 8-й Андрій Липовик. Такий склад у Капкан. Бригада арбітрів – це Максим Гамрецький, ближче до нас, та Євген Кільченко на дальньому фланзі. Він там розташувався, спостерігає за грою. На камері з вами, як зазвичай, Євген Лавренов. Ще раз хочу подякувати всім, хто залишається у нас на трансляції, дивиться нас. Та генеральні партнери нашого турніру – це компанія «Файна форма». Це розробка та пошив форми для вашої команди та команда та пивний бар «Ельхмель». Всі пиво всесвіту зібрані в одному місці. По спеціальному QR-кодику можете замовити собі додому або прийти і випити в цьому барі пиво. Ось якось так.
Тоненко через назад, далі м'ясоїд на дальньому фланзі від нас, Денік, дотик, м'ясоїд, вистріл, розворот. Да, друзі, я так розумію, що у нас до теперішнього часу триває ще повітряна тривога, як вона в 12.04 була видана, а ось мені здається, у Пуса були там руки. Да. 12.04, вже 15.27, і повітряна тривога так і триває. Ворожі консерви з цвяхами, щось там тренуються, щось там вигадуються. Пус, як гарно розвертається Кирило, постріл від нього. І могло би бути потужно, але ж Валентин Білик. Валентин Білик став на шляху до цього м'яча. Да, наступний матч у нас також дуже цікавий буде. Стельмах зіграє з командою Кітром 2. Котовий. Котовий для Вертекса. Ще одна спроба поліпшити ситуацію на полі. М'ясоїд. Мені здається, наступний гол буде вирішальним. Будь то капкан або команда Вертекс. Бережно, будь ласка, хлопці. Білик. Вдача туди вперед, не дійшла вона ні до кого. Контратака для Вертексу, м'ясоїд. Пробуває по воротах Денік. Богдан Кирило парирує цей постріл, кутовий знову розіграло, м'ясоїд. Андрій пробуває, скидання грудьми. Куповик можна віддати, ну щось незрозуміло вигадав восьмий номер команди капкану. М'яч виходить за межі поля. Білик. Один дотик зараз, Липовик. Зберігає м'яч для своєї команди, Білик сам проходить, 99-й постріл. Прекрасні дії Валентина Білика, але, на жаль, ну, трошки вище воріт. Пробуває. 99-й і починаємо будувати свою атаку по-новому. Ой-ой, як гарно зараз уходить. От. Андрій, трошки не вийшло. Не вистачило трошки сил на цей постріл. Ривок дуже-дуже потужний. Далі нічого. Назад, Пус. Ковтоненко. Залишається на мічі третій номер. Ковтоненко. Корнілов. Потрапляє м'яч з того штрафця. Левицький заробляє кутовий для своєї команди. Овод. Намагався також пробувати, по воротах не вийшло. Липовик. Ось так Липовик може загратися один час і втратити цей м'яч. Звісно, я цього не хочу і не бажаю капкану. Але ж ну, таке може статись. Якось так, вибачте, не дуже обачливо. Пус. Ведет, пус знову. Ковтоненко. Ковтоненко проходить. Ковтоненко залишається на м'ячі. Третій номер. Ну, намагався хоч якось черкнути той м'яч. Камлук. Левицький п'ятою. Дуже небезпечно зараз від третього номеру. Давай, не вийшло у мене.
відбувається вертекс. Відбувається не без проблем, але відбувається. Камлук. Зовсім не точно. Зовсім не зрозуміло. Пус. Давидов. Через назад байдак. Знову пус. Корнілов. Пус. Дуже жорстко, дуже неточно. Ідея передача. Пус. Треба повертатись додому. Як п'ятою зараз грає Богдане, а Сергій Олійник помиляється, і треба повертатись додому. Як гарно зараз. Ну це Кирило Богдан. Богдан, таке скидання неточне, м'яч залишається. Залишається для вертексу чи для капкану? Ні, до кінця Корнілов. Ти йому лучше скажи, скільки є. Время стоп. Їх уже нет, в принципі, нет. Этих вот. Они уже давно закрыты. Корнілов отримує ушкодження. Да, друзі, ну починаються у нас не дуже приємна погода. Сьогодні, наприклад, півдня йде дощик. Саме все розумієте, для гравців цієї прекрасної гри треба розминатись. Максимально виходити на поле розігрітими, розминатись, тягнутись, тому що вже не літо, вже холодає, потягнути або щось собі зламати, або пошкодити, на жаль, дуже-дуже легко. Тому дуже прошу всіх, хто приїжджає на турнір, якось розминатись і робити все максимально якісно, друзі. Їздимо в суботу на Мерсі. Продовжуємо далі. Корнілов пішов вже на за межі поля, да, змінився і якесь ушкодження отримав саме щось з плеча. Щось незрозуміло зараз вигадав Камлук. На пару з Кузнєцовим. М'яч вони втратили, вертекс знову починає будувати свою атаку. М'ясо їй вирізає по флангу. Прекрасна передача, але байдак. І у нас невеличкий тайм-аут для команди Капкан. Трошки вирівняємо з моїм планом часу. Ні-ні, у нас тут... У Дніпро я маю перелог максимальний, нога просто не зберігається. Тому наступні ці хитром стельмах, а потім всіх привезли. Так, всі. Парні, тільки не стучки перед Так.
Ну що, друзі, їдемо далі. 8,5 хвилин залишається до кінця матчу. Поки що є боротьба, є багато всього, емоції є, і позитивні, класні емоції, ігрові. Але, на жаль, фолів ми не бачимо. О, тільки я, до речі, казав про тривогу. І... Богдан! Прекрасно Кирило зараз грає у відборі. І ось таке непорозуміння між гравцями Вертексу призводить до того, що вони втрачають цей м'яч. Кузнєцов. Білик. Ну, Кирило тут на виході зіграв, все правильно зробив, феноменально. Щось, да, не зрозуміло, якийсь там... Якийсь такий-то вугол взагалі. Не зрозуміло. Опенько отримує ушкодження після виходу його. Я так розумію, головою в коліно, да, чи по голові. Продовжує Опенько. Новицький, ну це занадто сильно, занадто неточно. Пус. М'ясоїд. Вертекс, ну скажімо так, Вертекс дуже багато часу контролює м'яч. Дуже багато часу. Але ж, на жаль, результати ми не бачимо. Поки що програють вони, ну людини, то той гол ворота Кавкану забив Денік. Юрій. Сам свої ворота зрізав, на жаль. Ну і поки що Вертекс не може навіть вийти в паритет. Ну, не вдається. Щось ось не працює, якась десь система якраз чи передостаннього пасу. Зараз, можливо, буде контрнаступ якийсь від команди Вертекс. Можна розігнатися, але капканівці вже повернулись всі на свою половину поля. Начебто контролюють м'яч, обирають правильну позицію, передачі доходять. Але мені здається, можливо, трошки не вистачає якогось індивідуального майстерства цих гравців наразі. Ну, можливо, не вистачає якогось останньої передачі чи останнього тичка в бік воріт, тому що ударів ми бачили не дуже багато по воротам Богдана. Саме спроб, так, а саме, щоб це доходило прямо до цілі, як там, наприклад, це у Капкана, хоча б постріл в бік воріт, акцентований, потужний, не бачимо. Контроль круто, класно, але ж треба результат. Олійне перехоплення, ось зараз Опенько вступає добре. Левицький. Левицький. З передачі помилка від Левицького. Одразу починається контратака. Денік прокидає собі на хід. Ну, ось про що я казав. Не вистачає трошки індивідуального майстерства зараз Деніку. Воді, Кирил! Стоп!
Ну, а Білик отримує жовту картку. Капкан вже 4 фоли отримав. 4 хвилини ще грати. Левицький. О, як гарно розіграв Левицький. Опенько і Левицький. Не втримав м'яч. Опенько, на жаль. І Левицький м'яч свій забиває. Ну, ось хоч щось. Капкану ми побачили. Дотягується зараз гравець команди Капкану. Олійник. Можеш закинути. Ну ось показав Липовик Андрій своїм, скажімо так, своїми рухами, що я побіг туди, давай туди передачу. І в моменті, коли передачу Олійник віддавав, він такий, а я не піду. Ну, типу, щось взагалі незрозуміло зараз вигадав. Липовик, Богдан вже грає біля своїх воріт, рятує свою команду. Ну, ось що, потрошки у Богдана починається з'являтися робота, але ж би трошки раніше, Вертекс, трошки раніше. З таких би ударів би насипати Кирилу, щоб трошки його хоча б помити. Пус. Ясоїд. Ковтуненко. Взагалі не точно. Да, 4 фоли командних Капкану. І зараз фолити взагалі не варіант. Ось і... П'ятий команди для Капкану – це дуже небезпечно зараз, і вже тренер команди «Вертекс». Я думаю, трошки так почистує свої руки, що може, десь треба підставитись. Знайти цю нагоду, щоб пробити 10-метровий. Ясоїд. Пус, може пробити. Пус! Пробиває. Але ж Бог. Забігай, він пішов на тебе і попросив на тебе викатити все. Ой, Богдан. Рятується команда Капкан, зараз відбувається, як тільки може. Ну, Богдан зараз буде максимально дуже-дуже, навіть може і на карточку заробити, тягнути цей час. М'ясоїд! Богдан. Як залишається для команди Капкан? Липовик. Кузнєцов може пробити. Повз ворота. Залишається 40 секунд до кінця цього матчу. 0-2. Команда «Вертекс» поступається в цьому матчі, на жаль. Я думаю, все більш-менш зрозуміло, да, але прогрес ми бачимо. Взагалі на обличчя. Максимально, як контролює м'яч «Вертекс», як вони. Смотрим вар, давайте. Можно судить, так бачила, а? Женя, они вправе. Все, включите время, пусть потихнет. Не, время не выжить. Мы разберемся. Спасибо.
гений. Для всех корпуса будет без Сварщик. Так, у нас там Крило Богдан запросив ВАР за 12 секунд до кінця, ну тому що це... Артур. Давайте два сзади, два спереди. Так, передивляється Варнас, тому що саме тут... Права руку випускується. Я вважаю так. Рукою правою. Ну, бач, ні, та я буду робити. Я не забуваю, що не послухаєш. Що ти кажеш? Це 10-метровий за 12 секунд до кінця матчу. Так, правильно кажуть, 10 метрів ще треба забити. Ну, м'ясоїд буде бити. Рома, трохи ближче до голування. М'ясоїд, стійка, рятує зараз команду капкан. Треба спокійно м'яч вибити, а може і не треба. 0-2, капкан перемагає.